Ура, ура, куда он полетел? Пожалуйста, поставь передний номерный знак, не забывайте кроссовки по скамам безпеки. А в чем проблема? А? Где-то вы видели, что я не пристебнут постом безпеки, чи что? Зараз пристебнут, зараз порядок. А до цього что, не був? Номерний знак, будь ласка. Ні-ні-ні, давайте пропуски. Я претензію не скажу, що ви не пристебнуті. Яка причина тепер, зупинки? Будь ласка, користуйтеся. Будь ласка, посади номерний знак. Причина зупинки яка? Номерний знак відсутній. Давайте оформляти. Немає такого бажання. Ну, смотрите, ви сотрудник поліції, ви не працюєте по бажанню, ви працюєте по закону. Ну, це ж різні речі. Що значить немає бажання? У мене є бажання, щоб ви працювали як треба. Нормальне бажання таке? Нормально. Ну так давайте. Необхідно ваше водійське або посвідчення, яке посвідчення що працює. Поясніть, будь ласка, чому на мене так? Ну, якщо ви почали вже розглядати адміністративну справу, тоді давайте почнемо. Час, я такий-то, починаю розгляд, адмінсправи, там-то, причина зупинка така-така, я буду давати пояснення. Норм? Напомніть? А немає можливості пояснити зараз? Чому? Для чого? Ну, в рамках чого? Так, ну, просто можливо, спілкування? Можливо, є якісь причини. Ну, звісно, є, якщо я їду без переднього номера. Я розумію, розумієте, є особи, які... Принципіально не ставлять. Що таке принципово? Немає такого принципово. Є правила дорожнього руху. Так? Я цікавлюсь, чому ви... Так, якщо ви просто цікавитесь, я вам не буду відповідати. Якщо ви розглядаєте вже адмінсправу, тоді я вам дам пояснення. Ми зараз спілкуємося і... Ні, дивіться. У нас нема з вами зовсім ніякої причини для того, щоб просто спілкуватись. Якщо ми з вами спілкуємося у рамках розгляду адмінсправи, тоді починайте її розгляд. Якщо ми так просто так спілкуємося, ну, в мене нема бажання спілкуватися просто так. Щасливої дороги, дивіться. Ні. Ніякої щасливої дороги. Ви мене зупинили. Для чого? Ну, яка була причина зупинки? Взагалі побачив автомобіль, який рухається без переднього номерного знака, скажу собі напарнику. Будь ласка, зупинив. Тобто, було порушення, так? Ну я точно не можу сказати зараз. Ні, дивіться. Що значить, я не можу сказати? Я особою встановлюю, чому номерний знак? Можливо, дивіться, це порушення тільки, чи ні? Можливо, тільки що поставив її на облік і їде зараз. Ну, ні, але ж ви маєте змогу щось перевірити, коли була машина на обліку? Я бачу, так. Да. Ну, в 19-му році висновлено. Тобто, це порушення? Ну, взагалі так. Мабуть. Якщо це взагалі, мабуть, порушення... Якщо взагалі мають порушення, треба складати. Добрий день, лейтенант поліції Люцьк. Ви теж хочете долучитися? На свято, мабуть, їдете. Я не хочу затримувати. Ні, дивіться, це не питання затримки, це питання дорожнього руху. Якщо є порушення, треба складати протокол, так? Не втрачати ваш час, наш. Дивіться, в мене часу досталь, я маю змогу залишитися з вами, та що треба підписати, протоколи, постанови. Чого ви того питаєте? Це ви вирішили? Зараз постанову. Ні, вирішує ось колега, він же з вами почав спілкувати. Просто, ну, цікава ситуація. Що цікаво в цій ситуації? Є порушення? Дивіться, мене не... Ну, для чого мене опрашувати? Щоб що? Олександр, ну, щоб встановити, може, які є причини, чи... Ну, звісно, є. Може, вас його викрали тільки що? Заочно оправдати вас хотів, Олександр. Дивіться, ви зараз ще шукаєте змогу не складати протокол. Для чого це? Я не розумію. Якщо ви вже мене зупинили, ви просто... Я перееду машиною, щоб ближче було. Дивіться, якщо ви просто зупинили для того, щоб подивитися, яка в мене машина, ну, тоді так і скажіть. Я вас зупинив, мені було цікаво, на чому ви їздите. Я ж не бачу, що це ви саме їдете. Ну не я вам говорю про машину, не про мене. Не у вас одного. Добре, в мене є лише так. Одне питання. Так. Ви знаєте, за якою статтею треба складати по протокол? Саме випадку? Так. 21 частина. Як? Це 21 частина 6. Які це порушення? Ну, яке це порушення? Відсутність номерного знаку. Ні, як там написано? Я зараз процитую, щоб точно. Якщо ви знімаєте мене на відео, то я зараз процитую точно, без того, що ну?
Добре, ви дасте мені пару хвилин? Ні, для чого? Ну ви ж знаєте, що я порушу. Я точно процитую вам, щоб тебе потім не казався глухим. Так як ви можете не казатися глухим, якщо ви зупинили, якщо ви зупинили порушника і не можете скласти протокол? Як ви? Я вам процитую. Ні, не протокол, постановлення. Постановлення, добре, добре. Я не хочу просто казатися глухим. Я процитую вам точно слово. Добре, якщо ви не хочете бути наступного разу бути глупим, тоді ну я вам раджу перечитати ще раз. ПДД. Добре? Добре? Безпитання.